Станом на ранок 25 жовтня ситуація в Донецькому аеропорту та поблизу Маріуполя стабільна та контрольована. Про це заявляють у штабі АТО. Згідно з повідомленням, в ніч проти 25 жовтня обстрілів у зазначених районах не зафіксовано. Водночас зазначається, що найбільшої уваги потребує обстановка, яка склалася в районі населеного пункту Дебальцеве. За інформацією силовиків, ситуація в районі 32-го блокпоста поблизу Смілого залишається без змін. Об'єкт знаходиться під контролем військових. У посиленому режимі несуть службу з охорони громадського порядку, вдень беруть участь у відновлювальних роботах на Карлівському водосховищі, контролюють подачу води в Красноармійський та Добропільський райони, йдеться в заяві прес-центру АТО.